Друзі, вітаю на каналі. Зараз у нас вечір. Вигнали козичок. Трошки попастися. Що? Жасмінка? Наче всі на місці. У нас сьогодні барсік пасеться разом. Він такий радий, такий довольний. Така трава хороша, висока. Що малечий не видно. Тільки вушка стирчать. Сьогодні мені допомагає Назар і Оля. Отам, де вони стоять, там людські сотки. І я попросила, щоб вони стояли там, поки козочки пройдуть далі. А далі вже немає, там просто ростуть бур'яни. Там уже немає нічого. Раніше козочки в нас на тій стороні були прив'язані. Вони вже там випасли всю траву, витоптали. А на цій стороні тут гарна зелена травичка. Але прив'язувати поки не можемо. Це хіба що прив'язувати треба усіх. І малих. У нас так багато немає ципків, щоб прив'язувати. Тому ми тут просто випасаємо, дивимося за ними на цій стороні. А на ту сторону там уже прив'язуємо. Погода сьогодні дуже хороша. 20 градусів. Тепленько. Вітерець дує, ми так одягнулися на вечір, трошки тепліше, щоб було. Саша, ти куди йдеш? Сашенька, куди йде Саша? Не виходь на дорогу, не виходь. Так гарно цвіте. Гарно квітне акація. Зараз такий період. Друзі, хто дивився попереднє відео, я дуже вибачаюсь. Вранці забігалася і не подивилася, що відео завантажилось догори ногами. Оля і Назар, дивіться, козочки виходять. Треба їх вниз погнати. Все. Все достатньо. Там ще й ванільки кусочок. Ванілька, не увлікайся. Не увлікайся. Тихо. Куди? Пасіться тут. Ніхто додому не йде, всі пасуться. Все, Назар і Оля, підходьте до мене. Трошки попаслися і наверх уже, нагору, додому. Я їх ще назад вертаю, бо скільки трави, і ще рано. Назар, ти можеш їх зігнати вниз, так як ти робив? Зганяй їх униз, хай сюди йдуть. Такі помічники у мене сьогодні. Пішли. Оля! Дивись, бо вони знову йдуть нагору. Уже всі позаходили. Зараз буду розділяти, хто куди. Сніжана, ти вже на місці, молодець. Зараз малечу всю сюди. Я їм сипала зерна, вони поїли добре, всі їли, дорослі й малі. Вон ще доїдають. І сіно тут у них є. Олег їм косить щодня. Вони ще таке зелененьке їдять. Потім рано молочка багато дають. Малече ще підгодовується.